Будемо переходити так дійсно до нашого гостя, до Віктора Федотова, до виставки «Неприхована краса». Перед тим, як ми з ним поспілкуємось, невеличке промо-відео саме про нашого гостя, про фотографа Віктора Федотова. Віктор Федотов займається фотозйомкою вже понад 10 років. Різноплановість роботи не дозволяє стояти на місці. Дає змогу відкривати нові особливості та переносити їх на інші жанри. Це щоразу новий виклик – показати людину з іншого боку для Віктора. Творчість – створення чогось нового. Кардинальне перевтілення моделі під час зйомки – це те, заради чого митець знаходить натхнення бути фотографом. Жіноча краса завжди надихала та надихатиме митців. Зйомка ню – дуже непростий жанр, так як кожна дівчина прагне виглядати ідеальною і показати її потрібно якнайкраще. Зберігши своє бачення та не перейшовши грань, яка в таких зйомках є неймовірно тонкою. Що б я не знімав, це завжди портрет. Очі. Погляд є найважливішим для мене. Хотілося б, щоб у моїх роботах глядач передусім бачив людину, а не лише оголене тіло. Погляд має зачепити. Більшість моїх робіт є доволі сексуальними, але це швидше за все наслідок, а не першопричина. І в тому заслуга не моя, а прекрасних дівчат, яких я знімаю, каже автор виставки, який ще більше про свою роботу розкаже нам з вами. Саме зараз нас є в студії наш гість, фотограф, не тільки який фотографує оголені тіла, а ще й багато чого іншого. Віктор Федотов, саме він буде відкривати свою фотовиставку «Неприхована краса» вже завтра, 21 червня, о 16 годині в Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Про це і не тільки вже будемо спілкуватися. Доброго ранку. Ну, можеш розказати, так, про цей казус, що не всі фотографії твої. Не всі фотографії мої, ну... Які ми щойно побачили зараз, уточнюємо. Для глядачів. Ну, були гарні, не мої. Так що нічого страшного. Давайте про виставку. Так, вже знаємо, що буде відбуватися завтра. Скільки там буде фото, скільки років над ними працювали, як відбирали? Ну, це цікава історія насправді. Ну, так сталося, що раніше якось ню фотографію я знімав трошечки більше. Ну, я пробував якось шукати себе в різних жанрах, більше займався творчістю. А потім настав такий період, що я трошечки розчарувався в цьому, тому що мало кому в нашому місті це потрібно насправді. І вдарився більше в комерційну фотографію, якийсь час взагалі, скажімо, якихось таких творчих зйомок не проводив, для себе нічого не знімав, більше знімав якісь такі каталожні речі або, там, ну, само собою, весілля в нас всі знімають. Не те, щоб я це не полюбляю робити, я дуже цього кайфую, але все рівно, щоб розвиватися, потрібно якісь для себе хоча б якісь маленькі проекти, але реалізовувати. І я вдячний взагалі і Кості, і Віталіку, це якби директора фотомузею, скажімо так, раніше був Костя, зараз Віталік, за те, що якби надали таку можливість. Просто запропонували зробити виставку, і насправді більшість цих робіт, яка там буде експонуватися, вони зняті за минулий місяць-два, скажімо. Тобто, основна маса. І не ти ініціатор виставки, якщо ну, як? Тобі запропонували? Колись ні, колись ми за ним за це говорили, просто тоді вже рік був розписаний, в них якби наперед на рік розписуються всі виставки, і просто не було якби часу, щоб ну, мене туди поставити. А це цього року вони просто наперед мені сказали, хочеш, давай. Тобто фото робилося спеціально для виставки. Це не було так, що ось зібралася велика кількість робіт, з них відібрали найкращі, і ось приходьте дивіться. Тобто фотографії там, ну, відсотків 90 робились повністю під виставку. Свіжі, так. Це все абсолютно нові світлини, і більшість з них навіть немає в мене ніде якби виставлених. Ну, тому що, скажімо, минулі виставки, які я відвідував, для мене було мінусом те, що майже все, що там експонувалося, воно вже було десь в соцмережах, і я ці всі роботи бачив інших фотографів. Звичайно, робота в друці виглядає набагато краще, ніж, скажімо, в Інстаграмі, да, маленький розмір, але тим не більше. Ну, хотілося щось нове. І цей раз я якби, ну, для себе вирішив, що я, ну, якусь частину я буду показувати, звичайно, тому що треба якусь інформацію давати, але більшість там буде нових робіт, яких ніхто не бачив, вони будуть в достатньо великому розмірі.
Взагалі, все там... можна буде роздивитися. Да, все, ну, все не все, але все, ну, більшість. Дещо можна дещо буде роздивитися, да. Там, там буде 42 роботи. Якраз вчора ми сходили зі всіма, подивилися, розклали, скомпонували. Ну, буде гарно, буде дуже гарно. Зі всіма, я задоволений. От ти кажеш, зі всіма подивилися, це з ким? Тобто є команда, так? Ще, ну, окрім тебе, як фотограф, як митець, є ще команда кого? Чи це моделі приходили і казали, що... До речі, ось, моделі... просто питання стосовно... За модели давай, чекай пізніше. Давай, давай, от команда є якась? Тобто... Команда, ну, скажімо, якщо так, команди як такої немає, є моя дівчина Роксолана, яка дуже сильно мені в цьому допомогла, тому що так як роботи зараз багато, а потрібно домовлятися, замовляти студії. Це майже всі зйомки були в Києві. Тут така штука, що ну, хтось може запізнитися, хтось може не прийти. І майже всі переговори вела вона, за всі зйомки домовлялася вона, тільки я вже в останній момент там приходив, говорив, це я той самий фотограф, там, привіт, давай. Роздягайтеся. Да, да. Ну, приблизно так і було, тому що коли ти знімаєш в себе в студії, ти можеш там роздягатися півроку, ніхто тебе не підганяє, а коли ти вже там платиш 1000 гривень, то трошечки вже так час, знаєш, якщо ще людина запізнюється на годину і в тебе залишається, ти мав знімати 2 години, а маєш знімати одну, то вже трошечки роздіватись треба швидше. Ну ось питання стосовно моделей. Чи важко, чи може навпаки легко знайти моделей, котрі готові позувати оголеними? І тому, якщо ви одразу заговорили вже за Київ, це напевно, що в Хмельницькому не так, таких людей багато. Потрібно їхати до столиці. Так, чи ні? Звичайно, там, ну, якби є пару дівчат, які з Хмельницького, але більшість, ми були і в Миколаєві, і в Одесі, але більшість це київські моделі. І тут так, ну, двозначна ситуація, тому що насправді так, їх мало. Тому що це такий жанр, ну, ви самі розумієте, що не кожна хоче себе демонструвати, якби, ну, для всіх, да? Скажімо, бачу, так. Якщо це для себе, то ну, це ще так, да, так скажімо, може бути. Але якщо вже кажуть, так, це для виставки, я вас буду показувати на всю Хмельниччину. Да, то... Звичайно, тому що це перше, що ми писали, що ці фотографії будуть друкуватися, експонуватися, і ви повинні якби, ну, розуміти. Ну, розуміти це. Да. Але, знов-таки, більшість дівчат, вони якби і працюють моделами. Угу. Тобто вони подорожують по різним країнам і вони знімаються, в принципі, в такому жанрі. Тобто є якась кількість фотографів, яка так само або виставляється, або продає свої роботи на якихось аукціонах. І, в принципі, вони цим заробляють. І тут якраз є такий цікавий момент, що з однієї сторони це добре, тому що людина якби вміє позувати, для неї це легко, немає якихось таких там затримок, да, що вона там щось, ну, якось може не так комфортно себе відчуває. А з другої сторони, людина, яка знімається перший раз, в неї очі горять, їй це якось для неї це якийсь такий новий експіріенс, і воно зовсім по-іншому проходить. Тому тут так, 50 на 50. Через те, і як ти кажеш, є моделі і не тільки з Києва, так? Не тільки професійні. Да, до речі, виставці. Це лише моделі, чи є, можливо, на тих фото, чи ось загалом за весь досвід роботи. В такому жанрі люди, ну там дівчата, жінки, можливо, там чоловіки, котрі навпаки ось вирішили спробувати для себе ось щось таке нове, хоча вони не професійні моделі, і загалом, може, навіть і далекі від модельної зовнішності, але в цьому навпаки якісь є інтереси. В мене був дуже класний досвід. Ну, буквально пару тижнів тому я знімав 3 чоловіків для лідерської програми, там, де ну, якби, людей розвивають, і їм дають такі завдання, які для них незручні. Угу. От, скажімо, в них, можливо, були якісь комплекси по відношенню до себе, до своєї зовнішності, і от вони прийшли до мене фотографуватися. Ну, типу еротична фотосесія. Ну, я так не сміявся давно. 3 чоловіка, так? Ну, ні, вони не 3 разом прийшли, ага, це не сім'я, ні. Угу. Вони прийшли окремо спочатку один, потім цей один порадив мене наступним. І, ну, це було класно. От, і я б ніколи не подумав, що, ну, я від цього так кайфанув. Ми сміялися більше, ніж знімали насправді. Ну, зйомки вийшли класні, вони віддали, все добре, але, ну, це такий якийсь досвід, який тебе вибиває з цього повсякдення. Ну, я б ніколи не подумав, що я буду таке знімати. Але треба було якось з ними якось їх налаштувати, якось з ними спільну мову знайти, допомогти їм, я не знаю, не зажиматися, не боятися. Це тут така штука, треба буде трошки психологом, тому що людина, яка це, ну,
дівчата, вони взагалі там, ну, заходять в туалет, в них вже фотостудія, вони постійно знімаються. В чоловіків це не так, це можливо на весіллі перший і останній раз. А якщо в них не було весілля, то це в принципі їх був перший раз. Да? І, а їм це треба зробити. І вони себе переборюють. Ну, тут вже залежить від людини. Хтось швидше розкривається, може розслабитись в кадрі, хтось довше. Тобто це завжди по-різному, але якщо людина вирішила для себе, що це потрібно зробити, ну, результат буде завжди. Тобто немає такого, що ми прям не зняли ні з ким нічого. Якщо людина от хоче, вона зможе, вона справиться. Про виставку. Ну, от я розумію, що просто, ну, перша, напевно, там мета, так, показати фотографії, який фотограф, які, як, ну, красу жіночого тіла, так, але тим не менше, от знову ж таки, як я читаю на твоєму флаєрі, так, що зйомка ню, так, щоб є ще портрет. Щоб я не знімав, це завжди портрет. Очі, погляд є найважливішими для мене. Тобто ви саме також в обличчя, ти також багато чого вкладаєш? Ну, я зараз трошки поясню. Насправді, я коли почав займатися зйомкою от такого плану, нюда, більшість робіт, які я бачив по сайтам, це було просто тіло. Ну, то, можливо, там було якесь гарне світло, можливо, його і не було. Але всі робили акцент на те, що це, ну так, для мене це був просто кусок м'яса. Да? Ну, тобто, воно ніяк не пов'язано з людиною, з особистістю. А мені, ну, якби подобається розкривати саме людину. Через це я намагаюся, щоб в моїх знімках завжди були очі, завжди було обличчя. І, скажімо, навіть були такі випадки, коли дівчина мені писала, що от я хочу пофотографуватися, але я хочу без обличчя, я її відмовляв. Ну, тому що мені це просто було не цікаво. Просто це якраз до тої історії, що коли це вже модель, яка постійно знімається, її важче вийняти от з цього, тому що вона настільки комфортно себе відчуває, що вона просто, ну, вона грає, вона як актор. Вона показує вам не себе. Ну, вона професіонал, так? Да, потрібно щирі почуття. Але тим не менш, я хочу, щоб саме очі цепляли, щоб тіло це не було то перше, що привертає увагу в моєму кадрі. Я не намагаюся знімати якісь дуже сексуальні картинки, але, ну, скажімо, велика кількість їх такими являється, тому що просто, ну, ці дівчата вони такі. Тобто з них це йде і це видно, але я ніколи не намагався робити, якби, це першим, тим, що я хочу показати. Чи поїде кудись ця виставка далі Хмельницького? Я би хотів, я думаю, що я попробую цим зайнятися. Насправді, ще поки що я не знаю, ну, до кого з цим звертатися, але насправді є багато галерей, я думаю, що ми просто зробимо розсилку, зробимо якусь маленьку підбірку, відправимо і будемо дивитися, можливо, нам хтось запросить, так? Відпише, запросить, чому ні. Так, ну і ще раз, 21 червня, 16 година, Хмельницький музей, студія фотомистецтва. Завтра відкриття, вхід вільний. Вільний, так. Вхід вільний. Всі, хто хотів би подивитися на дійсно неприховану, а місцями і досить відверто оголену красу, вас запрошую. Віктор також там буде розповідати, хто, що, де, як, коли. Тому, друзі, запрошую вас, так мовити, підтримати мистецтво. І Вітю, дуже фінальне просте запитання. Як би ти відповів би, от так от, для чого люди фотографуються? Ну, в кожного своя причина. Насправді, якщо говорити про цей жанр, то скоріше для того, щоб, якби, запам'ятати себе от такою. Да? Якщо дівчина працює над собою, щоб бути, якби, в формі, гарною, і вона собі подобається в цей момент, звичайно, вона хоче, якби, цей момент зупинити, тому що, ну, ми всі змінюємося, це природньо, це нормально. І насправді це класно.